Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Сьогодні ми знову з вами і з нами шейх Андрій, альхамдулля. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. І сьогодні ми підійшли до останньої основи з основ ісламу, це хадж, паломництво. Хадж з арабської мови перекладається як певна мета або певна ціль, до якої прямує людина. З шаріатської точки зору, хадж – це певне поклоніння, яке людина звершує в певний час, в певному місці та певним чином. Зокрема, це поклоніння, яке людина звершує в Мецці, здебільшого, звершує обхід навколо Каби, перебуває певний проміжок часу в доліні Міна, потім перебуває в доліні Арафа, потім в доліні Моздаліфа, і потім робить інші обряди хаджу, про які ми сьогодні порозмовляємо. Тобто хадж – це таке мусульманське паломництво саме, коли людина їде до Мекки і там робить ці всі обряди. Саме так. Добре. Яка нагорода за цей вид, поклоніння? Посланець Аллаха, мир йому та благословення Аллаха, сказав нам, що якщо людина звершить хадж в дуже добрій формі, то вона повернеться до себе додому в такому ж вигляді, як його народила мати. Вчені, зокрема, не мають одностайної думки, чи вибачаються всі гріхи людині після хаджу, чи лише, скажімо, певні гріхи вибачаються Всевишнім Аллахом. Тому що кажуть, що ці хадіси, в яких йдеться про повне прощення всіх гріхів, вони можуть бути достовірні, але в них кінцевий їх смисл, він не до кінця розкритий. Тобто вони можуть трактуватись по-різному. Інші кажуть, що навпаки, або ці хадіси, вони не є достовірними, але їх смисл, він точний, він вказує на прощення гріхів. Тобто немає і достовірного, і хадісу з ясним смислом, який би вказував, напевно, без розбіжностей, що людині після хаджу вибачаються всі гріхи, навіть ті, за які слід каятись перед Аллахом. Тому, звичайно, немає розбіжності в тому, що людині Всевишній, іншаллах, вибачає всі маленькі гріхи. Або всі інші гріхи, які не потребують каяття. Але такі великі гріхи, як, наприклад, людина щось поцупила, вкрала, або когось, не дай Бог, вбила, або зробила перелюб. Чи вибачаються ці гріхи, чи не вибачаються, в цьому є розбіжності серед вчених. Але ми маємо надію, що Аллах прощаючий, і він все бачить, все чує. Так. Але навіть якщо він простить ці гріхи, то це ж не означає, що людина може зробити якийсь такий великий гріх. Саме поїхати так. до Мекки, зробити паломництво, приїхати назад, сказав, все, я все зробив, і тепер ви не маєте мені ніяких пред'яв робити. Тобто, прощення гріхів, я так розумію, це ж перед Аллахом, правильно? Звичайно. Але міжлюдські відносини, це ми на це не звертаємо увагу. Так? Тобто, якщо людина когось вбила, поїхала, зробила хадж, приїхала, сказала, я вбила, то ми її будемо судити за вбивство, правильно? Саме так. Все. Саме так. Тобто, так зрозуміло. А взагалі слід зазначити, що серед здебільшого мусульманських народів є таке, що людина на протязі життя живе, як забажає, а потім вона досягає похилого віку, там 45-50 років, звершує хадж, і потім її називають хаджі, що взагалі є нововведенням в ісламі, там хаджіями ніхто не називає, тому що це не передається від посланця Аллаха, мир йому та благословення Аллаха. І людина ніби становиться святою, або вже життя як хоче прожила, а потім в кінці життя вона вже там береться за голову та починає якісь обряди ісламу звершувати. Це неправильно. Тому що людина, по-перше, не знає, коли помре. Нам скільки Аллах відміряв, або 10 років, або 110, ми не знаємо. Помирають і діти, помирають і живуть люди похилого віку, до 100 років. Ми не знаємо, коли ми зустрінемося з Аллахом. Тому, по-перше, ми не повинні відкладати добрі справи на потім. Це по-перше. По-друге, звершувати хадж має кожен мусульманин, дорослий, у якого є така фізична та матеріальна можливість. Також це цікаво. Так. Звичайно. Якщо діти поїхали, вони вже мають їхати чи ні? Як це? Діти мають їхати, коли вони вже перестали бути дітьми. Тоді їм цей хадж зарахується як стовп ісламу. Але якщо діти були в маленькому віці, але вже розуміли
ці обряди поклоніння, наприклад, в 10 років дитина поїхала, угу. вона ще не повнолітня, угу. але поїхала до хаджу. То їй зараховується винагорода за цей хадж. Так. Але цей хадж не зараховується як стовп ісламу, який вона має виконати протягом життя. Ага, кожна людина має виконати хадж один раз за життя. За життя, коли вона вже стала повнолітньою. Так, ось. Саме так. Зрозуміло. Чудово. Щодо матеріальної можливості, хочеться зауважити, що багато людей, багато мусульман, вони мають певний статок. І вони купують будинки, машини, вони подорожують, а забувають про хадж. Це неправильно. Тому що Всевишній Аллах сказав, мені стата ілейхі сабіля. Тобто той, хто може звершити цей шлях. Той, хто може здолати цей шлях. Добре, але якщо в мене є, наприклад, гроші на купівлю будинку, і в мене немає житла, я, наприклад, зараз знімаю, то що в мене буде в пріоритеті? Тобто звичайно, я маю придбати житло. Житло. Звичайно, житло, звичайно, основні. Хоча я ще жодного разу не був, наприклад, жодного разу не був у хаджі. Тобто, якщо в людини є якісь кошти певні, і в неї немає житла, і в неї стоїть вибір, або придбати житло і жити потім, наприклад, я маю на увазі постійно в цьому житлі, а вже не знімати і не вештатись там по квартирах, по вписках, або поїхати до хаджу, то, звичайно, в пріоритеті буде придбати житло. Так. Тобто в хадж мають їхати ті люди, в яких є як надлишок, грошей. Саме тобто так. які не просто так, ти сьогодні там, дружина, не будеш доїдати, я буду купити ці гроші, накопичувати, а потім ми поїдемо до хаджу. Так, так робити так. не можна, неправильно. Та й вчені кажуть, що не слід брати в борг, аби поїхати до хаджу. Навіть так. Звичайно. Що таке взагалі хадж для тих людей, які жодного разу не були там, не бачили? Так, як це взагалі відбувається? По-перше, слід розізняти велике та маленьке паломництво. Посланець Аллаха, мир йому та благословення Аллаха, сказав, що від умри до умри вибачаються всі гріхи. Тобто всі маленькі гріхи, які не потребують. Умра, в свою чергу, це маленьке паломництво. Ми зараз зазначимо, в чому різниця між маленьким та великим паломництвом. Повертаючись до хадісу. Від умри до умри Аллах вибачає всі маленькі гріхи. Тобто ті гріхи, які не потребують каяття. А хадж, а за можна сказати, ідеально звершений хадж не має іншої винагороди, окрім раю. Тобто рай обіцяно тій людині, яка з терпінням зробила хадж. Хадж і умра, вони відрізняються тим, що, по-перше, умра, вона робиться на протязі всього року, можна робити. У будь-який час. Будь-який час, так. Можна приїхати, наприклад, до Мекки, зробити умру за 2 години і повернутися. Умра – це певний стан, в який людина входить, тобто і храм, це обхід навколо Каби, це подолання відстані між певними точками, тобто між Сафа та Марва, так. що називається Сай, та четвертий стовп умри, це вкорочення волосся. Або гоління. Чим вона і завершується? Так, або гоління, або вкорочення волосся для чоловіків. А для жінок це лише на маленькі такі декілька сантиметрів вкоротити волосся. В принципі, ці 4 стовпи є стовпами умри. Тобто, реально можна приїхати до Мекки за 1.5-2 години так. все це звершити так. і бути вільним. Не поспішаючи. 2-3 години зробили умру і повернулись, куди потрібно. Хадж. В хаджа є певна особливість, саме тому він такий цінний та такий важкий. І за це велика винагорода. Хадж можна звершувати лише в певні дні. Можна сказати, там певних там, 5-7 днів, зокрема, це апогей хаджу. А входити до стану хаджу, до стану храму для звершення хаджу можна на протязі майже двох місяців і 10 днів. Так? Тобто це певний обмежений час. І всі люди, всі мусульмани, вони намагаються потрапити до Мекки саме в цей час. Тому що це велике паломництво, яке є стовпом ісламу. А умра не є стовпом ісламу, але є обов'язковою, хоча б один раз на життя. І ще щодо хаджу. Хадж – це так само не лише поклоніння духовне, а поклоніння і фізичне. Тому що хадж – це досить важко. Приїздять багато людей з багатьох континентів. З багатьох країн, у них різні культури, різний підхід до життя, різний підхід до етикету, різний підхід до вживання їжі, різна їжа. Саме тому багато людей, вони там не виявляють терпіння, на жаль. Коли їдуть люди до хаджу, слід їм пояснювати, що хадж – це не така ідеальна картинка, куди ти приїдеш і побачиш сподвижників посланця Аллаха, салаллаху алейхі ва саллям. Ні, навпаки, ти приїдеш туди і побачиш таке, що не бачив тут в Україні. І до цього слід готуватися як духовно, так і фізично. І потім після хаджу навіть люди хворіють. Фізична проблема. Ну, звичайно, коли багато людей з різних
кутків планети збираються в одному місці, звичайно, у когось якісь там хвороби, навіть яких в нас немає. Це ваше за корону, мені здається. Мені можливо, здається. Я щось знаю, що багато хто хворіє так за хадж. Ну, це загалом уявлення щодо хаджу. І, зокрема, щодо стовпів хаджу. Перше, це входження до стану і храму. Це певний стан, в першу чергу, духовний. Що ти хочеш звершити хадж. І це з певного місця можна робити. По-друге, ну і це охоплює собою також і одяг. Тобто людина має бути в одязі, чоловік має вдягати дві частини тканини. Тобто це називається також і храм, але це не весь і храм, це лише частина храму. І храм – це, по-перше, твій намір. Так. І по-друге, як результат – це твій одяг. Тобто дві частини білої тканини замість звичайного одягу. Не можна маститися духами, використовувати парфуми, не можна, ну, багато чого робити. Того, стригати що можна... нігті так, не можна, так, не можна волосся. Так. Це перше, і храм. Друге, це звершення на обходу навколо Каби, це таваф. Третє, це перебування хоча б частину дня в долині Арафа, або, як кажуть, Арафат, хоча б частину дня. І третє, це сай, тобто подолання проміжку між Сафа та Марва. Це чотири стовпи хаджу. Але є ще багато обов'язкових частин. І багато бажаних, вже... багато небажаних. Ті, хто хочуть звернутися, ну, щось дізнатися це про хадж. Це більш важливо вже для людини, яка туди яка поїде, має зокрема, намір їхати. Так. Бо зокрема, там минулого чого. Року не було майже хаджу. Там декілька десятків тисяч людей на противагу тим мільйонам, які щороку з'їжджаються. Тому ну, маємо через надію, що буде мільйони, хаджу. Через ці мільйони, бо це ж лише один день чи там 5 днів так. на рік, тому всі саме в цей час хочуть туди поїхати. Тобто, якщо на Умру там приїздиш, то там немає є такого люди, але да. так, не так вже й багато. Люди тобто, приходять і йдуть, ходити, а тут так. всі в одному місці і так, всі, так. саме в цьому є важкість. Але слід на завершення нашої передачі зауважити, що всі мусульмани, вони поклоняються єдиному Богу, Аллаху. Так. Вони вдягнуті в один одяг, однаковий одяг. Вони звертаються з однаковими словами. І вони в однакових місцях перебувають. Тобто це дуже єднає. І це підтверджує, щорічно підтверджує, що мусульмани є єдиною громадою. Навіть цієї різниці між бідними і багатими, вона немає. Саме у як час король, хаджу, вон, як її, король, так і вона прибиральник, незначна. Вони вдягнуті однаково. Саме добре. Так. Баракаллаху фік. Джазакаллаху хайран. Тоді ми завершуємо цей цикл. Але чекайте нас, ми ще будемо багато чого розповідати корисного щодо ісламу. І іншаллах, наступного разу ми поговоримо про... Ми почнемо розбирати хадіси щодо етики поведінки мусульманина. Тож залишайтеся з нами. Баракаллаху фікум. Вассаляму алейкум ва рахматуллахі ва баракатуху.